всю навсю. А ти думав, що він стріляє, блядь, дужче, ніж наш, де той самий. Ось, упав. Ага. Хоч один одівся навіть. Мішка, Мішка. Ти вже в касу хоч один навіть. Все, ми на зв'язі, нас кажуть. Давай, давай, ждемо дзвонка. Кажеш, що... Це прильот. Кажеш, все, я знаю, куди їхати, я сяду за руль, я доїду туди. Ну, та хай подожди, я зараз узнаю, чи можна заїхати до всі місця. Ну, так, ні, так, куди ж. Тут нікуди. Ага, знаєш, що робити? Надо этот самый. Надо немного води. Ну, і виложимо зараз медикаменти, що на карвапку. Алло, чуєш, Славун? Слухай, таке питання. Туди до 39-го бусик заєде чи ні? Спринтер. До 39-го бусик заєде чи ні? Ну, зараз, спринтер. На документи цілі комбінації. Зараз стоїть питання, приїдемо ми туди, в сім'ї. Там дуже розбита дорога. І люди кажуть, що ми можемо так і не приїхати двома машинами. А, то машина заїде, так? А заїде, друг. А, я поїду, друг. Давай, спасибо. Їдемо. Що, говорять? Все, приїжджаємо. Заїде, там Гадюки немає, вони кажуть, що повисихало.